радість не самим людям. І цього разу лемберські музиканти привезли свято на Кам'янеччину. Тут за якихось 40 кілометрів від обласного центру простяглось невеличке і затишне село Дернів – Королівська земля. Перша згадка про село озивається ще з середньовіччя 1444 року. Господарював тут шляхтич Юрій Струмило. Чому ж саме Дернів назвали місцину, версій чимало. Одна з них, що слово це колись тлумачили як дорога. Як на мене, найбільш правдоподібна – це версія те, що слово «дерн» або означає «присяга». Є поняття в Київській Русі, навіть в руській правді згадується слово «дєрная грамота». Це означає грамота, яка була скріплена присягою. А ще існує думка, що поняття «дернів» або «дерник», на які можна натрапити у західнослов'янських мовах, означають дуже сварливу людину. Втім, це однозначно не стосується сучасних мешканців цього краю. Хоч ті із королівським минулим та не пихаті. Їздять не на каретах, а на роверах. Та й руки звідки треба ростуть. Досі славиться селище своїми умільцями, як і в сиву давнину, коли жодна ярмарка без них не обходилась. Подекуди тут може здатися, що час просто завмер, зачепився за шпиль Микитинської церкви. Ця ж бо поважна дерев'яна красуня збереглася ще з 1666 року. Втім, на стареньку бабусю окраса села зовсім не схожа. Її як школу та садочок дбайливий господар причепурив. Вона намолена вся, бо наші там пра-пра-пра щури проводили молитви. І ми плануємо, що у 2019 році буде 350 років, як там відбулася остання відправа. Провести першу відправу вже в теперішньому столітті. Де добре дбають, там добре й мають. А де дбайливий газда, то й файна гостина. А там і пісня гарна від душі. А де ж іще так весело співають, як на нашому караоке? Караоке, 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 лине пісня на всі боки. Від Торонто аж до Мінська лине пісня українська. Від Торонто аж до Мінська лине пісня українська. Доброго дня, шановні наші телеглядачі. Ми сьогодні завітали в прекрасне село Кам'янко-Бузького району Львівської області, село Дернів. Оплески! Дорогі телеглядачі, щиро вітаю вас, телеканал «Перший Західний» і народне музичне шоу «Караоке». Хай лунає сьогодні пісня на славній українській землі. А сьогоднішню програму будуть вести дуетрика життя моя колега Іванна Савченко. Та наш такий запальний, гарний ведучий Ярослав Антонійчук. А наше свято, дорогі друзі, сьогодні відбувається за підтримки голови сільської ради Віталія Шульгана. Ваші оплески!
а також наш незмінний вірний партнер, торгова марка «Фолк-мода». «Фолк-мода, люби українське!» Ведучі, ведучі такі завжди красиві, різноманітні, а найважливіше – чудовий теплий одяг від торгової марки «Фолк-мода». «Фолк-мода, люби українське! Перший західний любить фолк-моду! Отож, дорогі українці, одягаймо найкраще! Одягаймо українське! Фолк-мода!» Але перед тим, як розпочати наше музичне дійство, я би хотів вам розказати правила нашої гри. Отож, як завжди, в кожній програмі у нас є 4 учасники. Ну, але сільський голова Віталій Петрович каже, у нас такий співочий народ, що 4 учасники – це замало, поб'ються. Давайте 5 учасників. Отож, сьогодні ми будемо обирати 5 учасників, але визначати, хто як співає, будемо разом з вами, спільно, за допомогою ваших бурхливих оплесків. Виберемо, значить, з вами 5 учасників. Учасники між собою будуть змагатися. Хто краще співає, тому ви більше аплодуєте. Хто трішки гірше, значить менше. А визначати будемо за допомогою спеціального пристрою, який називається шумомір. Співаємо сьогодні чудову, прекрасну родинну пісню «Пшеничне перевесло». Але не забудьте ще одної такої маленької важливої речі, що право вето на кращий голос, котрий ось цієї четвірки, а можливо таке, буде п'ятірка сьогодні, хто його знає? Ну, якщо такі співучі у нас в Україні сьогодні виявляться в селі Дернів, ну, можливо, сьогодні буде 5 учасників. Ми побачимо згодом. Ой, три вишні, три рослоги, роє білий світ. На порозі батька й найки. Розійдуться три дороги у широкий. Пшеничне перевесло, беби. Трішки не ті слова. Поєднав її родині. Кликну свисту вороного. Час мій коню, час, час. Це чудово. І ваші руки? Так, я запрошую вже ось цю дівчинку, так? Так. А ваші оплески не змовкають. Ось цей хлопець. Запрошую ось цю пані. А де ж ручки ваші? Хто? Друзі? Так. Зараз секундочку. Білий світ, розвілю з братами чесно. Ще раз.
бо сідлаю коня, а мені в гості мене ще щаслива рідня. А тепер ви. Вся моя рідня. Ось я запрошую вас. Вас. Дорогі друзі, у нас у селі Дернів є п'ятірка сьогодні учасників, тому що, ну, співочий дуже нарід, дуже співочий. І ми зараз попросимо нашу п'ятірку іти готуватися до нашої такої запеклої і дуже цікавої творчої боротьби, котрий буде відбуватися сьогодні на знімальному пісенному майданчику. До зустрічі! Успіхів вам! Друзі, перший тур, і ми запрошуємо першого найвідважнішого учасника нашого народного музичного шоу у селі Дернів на знімальний майданчик. Звати вас як? Мене звати Галина. Ви є мешканка цього села? Мешканка Дернова. Славнозвісного, чудового, прекрасного Дернова. Оплески, оплески, оплески славному Дернову. Скажіть, де ви працюєте? Я працюю ось тут, в нашій школі, вчителем початкових класів. І скільки у вас дітей? Цього року у мене перший клас, багато з них є тут присутніми. Боже, яка краса, помагайте вчительці ваші кохані. Боже, як ваша вчителька, хороша? Дуже? То поаплодуйте вашій чудовій вчительці і побажайте успіху. Боже, дякую. Дітки, як гарно плескають. У мене так. Їх 18 цього року. 18? То, напевно, найкраща, найулюбленіша ваша справа, правда? З дітьми спілкуватися – це щось особливе. Дуже подобається мені ця робота, професія моя. А скільки ви вже працюєте вчителем? 15 років. О, то тут вже є і старші ті, кого ви навчали, так? Так, це вже мій п'ятий набір. Є перші учні? Є тут? Я бачила. Міша Костюк, бачила його десь тут. А де учні? Підніміть руку, учні? Руку підніміть руку. Ну гаразд, скажіть мені, будь ласка, ну маєте групу підтримку чудову. Я так чула, що ви ще співаєте в церковному хорі? Чи я помилилася? Так, ми співали в церковному хорі, але коли з'явились власні діти, то так трішечки співаємо і не співаємо. Але пісня завжди з нами. Так. Ну, у вас є дуже гарна група підтримки. Скажіть, що ви сьогодні будете дарувати для своєї малечі, ту, яку навчаєте, і для своїх односельчан? Я буду співати пісню Олександра Пономарьова «Три поради». Ну, слухаємо, як співає наша пані вчителька. І вболіваємо. Бажаємо вам успіху. Дякую. Прошу. Дякую. Хай дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля. Твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Дякуємо! Кучера Софія. Навчаюсь в музичному коледжі імені Станіслава Пилиповича Людкевича у Львові. Проживаю в селі Дернів. Люблю співати, це моя майбутня професія. На якому курсі ви навчаєтесь? Четвертий курс, випускний. Факультет який? Факультет який? Хорове диригування. Хорове диригування, але там люди навчаються тільки з дуже-дуже добрим слухом. Ми сьогодні будемо слухати, як же співає Софійка. Ну, казали, що в Дернові дуже багато гарних голосів, і ми дуже віримо, що сьогодні у нас буде найдостойніший переможець. Софійчка, що саме даруєте сьогодні своїм односельчанам? Дарую пісню «Як у нас на Україні» Наталя Бочинська. Річка невеличка, через гори, через гай.
Рано вранці небо кличе, ставай сонце, ставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде долі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде долі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Дякуємо, Софіє! Дякуємо! Мене звати Ігор, так? Я житель села Дернів, так? Працюю на фірмі «Укрпром» «Інкубація». Ух ти! Оператором. Так. Ой-ой-ой, що ми там вирощуємо, скажіть, пане Ігоре? Вирощуємо курчат. Курчат! Так. Ой, як я люблю яйці! А я люблю м'ясо! Ну, я дуже люблю курочку смачну, запашну. Любите курочку? Звичайно. Всю любов вкладаєте. Ліцяк гарно виглядає. Чудово. Що будете співати для своєї громади і для українців? Співаю «А вже осінь» і «Уоблу». А вже осінь прийшла у мій сад, вмерла на пишний наряд, затуманила гість голубу і обмикла дні журбу. Затуманила вись голубу і ранила в серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж покликав її йти назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж покликав її йти назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. Дякуємо! Оплески! Мене звати Мар'ян. Проживаю я в місті Кам'янка-Бузька. Боже, ви сюди завітали до родини? Звичайно, як таке свято можна пропустити? Мар'яне, так приємно, що сьогодні ви разом на нашому святі пісні. Я чула, що ви дуже гарно співаєте, і я просто не змогла, щоб вас не запросити для цієї боротьби. Розкажіть щось трішки про себе. Скажу, я демобілізований учасник бойових дій 14-го року. Маю гарну жінку Марія. Марійка тут є? Яка мене сьогодні підтримує, швигро, мій Микола. То ви сьогодні з групою підтримки приїхали? То звичайно. Я так зрозумів, пів Кам'янки приїхало. Та не пів, а ціла. Ціла? Мар'яне, ну що ми зараз з вами заспіваємо разом за нашу спільну перемогу, українці? Степан Гіга, «Цей сон». Ось так, ми будемо співати веселих пісень. Озера у літню ніч, ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебедь поруч хрильми, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас всі біда не біда, цей сон. Мені щоночі сниться, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає. Дякуємо! Оплески, Мар'яно! Ну це було щось неймовірне! Чим займаєтеся, коли сижу вийшли заміж?
Виховую двох дітей. Двоє варю дітей? Варю їсти, прибираю. Їсти як кожна добре? Домогосподарка. А чоловік, у чоловіка яка улюблена страва? Отак, бачите. А кому ви варите їсти? Торти, солодке. Він солодкий любить? По нас видно. Та я б не сказав, де по вас видно. Гарно виглядаєте. Оплески для Олі. А чоловік є тут присутній? Є, де? Отам. Чоловік. Володя. Любиш їсти? Скажи, бо дружина не знає, що ти любиш. Все. Любить все. А де працювали до того, як пішли в декрет? Працювала контролером Львівобленерго. Знімала показники лічильника. До людей ходила. До людей ходили, так? Тобто, якщо щось хто до не забав. Собак, до людей. Чекайте. Перші тобто... зустрічали мене собаки. Я так зрозумів, хто не заплатив, ви могли такого ножицями обрізати світло, так? Ні. А як, попередження було? Попередження, обов'язково. І вам ця робота подобалася? Ні. А яка вам подобалась робота? Співати люблю. Співати. З 4 років батьки провели в клуб і так. Ну, ви молодець. А який ваш улюблений виконавець? Багато, але я більше люблю зарубіжні пісні, слухати. А співати співаю всі підряд. Які мені по тональності, такі співаю. Зрозуміло. Ну, якщо ви кажете тональність, вже я розумію, що ви маєте дотичність до музики. Кажіть, яку будете пісню виконувати сьогодні? Наталя Бучинська, «Грішна любов». Я з тобою не хворіла, а жила, а жила. Жила. Я ж усе, що не любила, забрала. Та невже любов та грішною була? А понад горами хмари, наче соколи. А понад горами зорями високими. У нас перший тур. До фіналу автоматично йде Мар'ян, але ми голосуємо з народом, тому що це народне шоу. Отож, голосуємо! Дякую. 106,9 дБ. Сто 108,5. Дякуємо. 110,1. Сто 109,8 дБ. 101. В першому турі в нас вибуває двоє. Це в нас Ігор, пан Ігор. Оплески ще раз для Ігора і Галя, на жаль. Спасибі вам, дорогі наші учасники, дякуємо! Дякуємо пане Ігорю і дякуємо пані Галини. Не лінуйся, дівонько, рушники вишивати, буде чим гостей шанувати. Певно, такі слова чула відненьки пані Стефанія, бо вся її оселя усміхається вишивками. Жінка подружилась із голкою та нитками ще дитиною. Уже збилася з ліку усіх вигаптованих сорочок, ікон та картин, а й досі дбайливо зберігає свою дебютну скатертину. Перша моя робота вишита, мама мені подарувала ляне полотно. І я на неї вчилася. Бачите, хрестики трошки нерівні, але якось воно виходило. І так полюбилось пані Стефанії виводити хрестики, що ось уже понад 6 десятків років заквітчує канву. То і сижу до 4-ї, до 5-ї, я коли вип'ю кружку кави, і так мені вночі спокійніше. Я маю більш енергії і більш сили. І потім ранком 7:30 стаю до роботи. Я без того не можу. Не можу. Її роботи є в Англії, Німеччині та Канаді. І в гардеробі усіх рідних по декілька сорочок із геометричним орнаментом, трояндами із бісеру. Цю от вишивала для себе.
Щоб переплести кольорові намистинки, потрібен тиждень. Думала, що вона мені буде дуже пасувати, але я вже в такому віці, я думаю, що вона мені не йде. Тільки вбираюся на концерти, до церкви йду. Адже важить така ковтинка зо 2 кілограми, а ця от сукенка із бісеру – понад 4. Її вишивала разом із донею, тепер передає майстерність онучці. Пані Ольга теж із дитячих літ рукодільниця. Завдяки своєму хобі стала першою модницею на селі, адже власний гардероб майструє сама. Жінка валяє із вовни. В дитинстві я шила одяг на ляльки, пізніше, будучи в школі, я шила одяг на себе. 15 років тому я захопилася ткацтвом, створювала картини в техніці ткання. Ну і 10 років 5 я побачила вироби з вовни і зараз творю. Розповідає, таке заняття потребує витривалості, адже робота копітка. Для того, щоб створити ось таку квіточку, яка прикрасить головний убір або стане брошкою, доведеться без зупину працювати декілька годин. Спочатку з клаптиків вовни сформувати пелюстки і розправити їх так, аби було видно листочки. Пізніше ми це все поливаємо теплою водичкою з мильним розчином, отак притискаємо через плівку або через рукавичку і починаємо ось так руками терти, поки волокна вовни не щепляться між собою. Тоді мило виполіскуємо, сушимо і вуаля! Капелюшки, сукні, сумочки і картини. Таким способом із вовни Ольга створює навіть чобітки. Таким способом можна зробити також і взуття. І до нього може бути ще ось така жилеточка, яка є і рукавички, і все є в одному кольорі. І жодні морози із таким пухнастим убранням не настрашать. А на додачу, хіба зігріє щось краще, ніж запальна пісня? Ну, мо дивитися і слухати, як дернівчани забавлятися вміють. Дорогі друзі, це наш уже автоматично фіналіст. Дуже достойний, молодий, гарний чоловік, котрий називається на ім'я Мар'ян, котрий вміє не тільки захищати нашу батьківщину професійно, а ще так гарно співає. Мар'яни, успіху вам! Тільки скажіть, що ви співаєте у другому турі? Рідний край. І ваші руки! Половини, де стрімкі потоки ріки, де смрічок Геррес май. Лється пісня на просторі, вона сильна, наче море, про чудовий рідний край. І у синю даль, понад горами вине пісня ця, про чудовий край. Чарівний край, чаремоша і прода. Край, мій рідний край, пісенний край, зецедя і труда. Ти, моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Дякуємо, Мар'яну, і оплески! Дякуємо! Яку пісню будеш виконувати? Палала, палала. Вітер на тополі сілки зламав. Він, як я у долі, щастя свого питав. У ставку лілеї, очах любов. А десь там над нею зорі падають знов. Я Оля готова співати слова. Якої пісні слова, скажи? Мікрофон говори. Дзідзьо. Опа! Яка пісня? Я і Сара. Оу. Має Богдана, Карл має Клару, Галька має Степана, а я маю Сару. Для
Муха, муха, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, Роза і Тюфа. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, Роза і Тюфа. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Дякуємо, Олі! Підсумки другого туру. Хто у нас перший? Мар'ян, ти як мужчина, ставай біля мене. Так, увага. Сто 10,9. Сто 9,9 децибел. Дякуємо. Сто 7,5 децибел. А ми дякуємо, у нас відбулися підсумки другого туру і за погодженням нашої громади. Нас сьогодні у другому турі покидає наша чудова Оля, яка співала, так? Дякуємо нашій Олі і даруємо, звичайно, заслужені призи від телеканалу «Перший Західний». Оленька, на згадку до гарне горнятко. Так, чудова книжка «За правдиву Україну», пісенник, співайте, перемагайте, солодощі. Ну і зрозуміло, чудові призи сьогодні дарують підприємці, котрі мешкають в Кам'янко-Бузькому районі, селі Дернів. Дякуємо за цей чудовий приз, а також голові сільської ради Віталію Шульгану. Це все для наших учасників. Ваші оплески! Дякуємо, Олі! Вітаємо! Соліст Львівської національної опери, неймовірний, неперевершений Петро Радейко! Заграй мені життя моє, скрипалю, відкрий безодню віщих ворожів. Я дам тобі і сліз важкі коралі, вони у мене золота душі. Заграй, заграй, зроби на серці свято, пролий душі осіннього вина. Скрипалю мій, ти знаєш так багато, а скрипка все на світі зна. Мечок, мов колесо млинове, і музика тече, немов вода. На картах знов червова і винова, і за любов'ю пущені года. Заграй мені життя моє, скрипалю, ворожка так, як скрипка, не вгадав. Просни мої про найкращу кралю, за все, що я за вічність не віддав. Всі! Так, як скрипка, не вгадав. Просни мої про найкращу кралю, про все, що я за вічність не вітав.
аж потеплішало. Дає свої надії ночі. Робітники заморились працювати. Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці! Два-два танці! Та-та-та танці! Ой, не буду горювати, буду танцювати. А в такий клуб хоч щодня на дискотеку бігай. Годі сперечатися, народний дім у Дернові – вищий пілотаж, відремонтований на славу. Сама Ольга Фреймут не придерлась би. Новесенька плиточка у холі, простора зала тут, що пахне деревом, які крісла – місце для діджея. Без жартів, таким апартаментам для вечірки можуть позаздрити усі громади. Та дискотеки уночі, день же репетиції. Поціловані Богом люди живуть у цьому селі. Працьовиті, талановиті і до танцю, і до пісні ладні. У нас немає такого, щоб ми не співали. Співаємо всі. Найде рейду річку до дівчини на всю ніжку. Співають усі і всюди. Вранці до церкви, по обіді на забаву. Жартують селяни, пісня як молодильна вода. Тож місцеві музики і в 50, і в 60, як парубки. А тут його поганих не беруть в колектив, то мусить бути гарно. То конкурс великий. Не хватило, не точок не хватило. А щоб гарний кілий мати, я ще завтра піду скати, я ще завтра піду скати. Можливо, саме на цій сцені виступав майбутній переможець нашого співочого шоу. Налаштовуйте звук гучніше і не прогавте своїх фаворитів. У нас є два фіналіста – це Софія і Мар'ян. Хто стане переможцем нашого народного шоу телевізійного музичного? На першому західному караоке на селі, караоке у селі Дернів. Оце вже обираєте ви, мої кохані, тому обираємо найкращий голос, котрий сьогодні пролунає у фіналі. Перша співає у нас Софія. Дорогі українці, слухаємо, дорога громада, слухаємо. Прошу, Софія. Одна калина. Софія Ротаро. Слухаємо і оцінюємо. Сумно аж за край, не дивись на мене, грай музико, грай. Душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу, дужа будя, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну стежину, Софіє! Дякуємо! Мар'ян, готовий? Яку пісню будеш співати? Чому квіти не в'януть? Чому квіти не в'януть? Я спитав тебе, мила. Принесу тобі квіти, згадаю бажання, не цвяну за три дні. Не зів'яне кохання, а вони пелюстками
кожен день багряніють, наче сонце ласкаве, мені серденько гріють, чому квіти не в'януть. Я спитав тебе, мила, ой, не в'януть, не в'януть, бо ти так захотіла. Надаровані квіти згадаю з любов'ю, не зів'яну засімні, будем разом з тобою. Дякуємо, дякуємо, така гарна пісня, що ще хотілося слухати. Дякуємо, Мар'ян. Фінал щойно вже відбувся, і зараз ми оцінюємо, хто в нас стане переможцем. Друзі, а все залежить тільки від вас. Чотири одинички. 111,1. Оплески для Софії! То 10 децибел. Отож, переможець у нас Софія. Оплески! Сьогодні приємно бачити стільки людей, таких приємних, гарних ведучих. Без вас би не було сьогоднішнього свята. Само собою, і без цих гарних, чарівних людей. Ось, ще на закінчення вам скажу так. Не кажу до побачення, а кажу до нових зустрічей. Для нашого чудового фіналіста, співака, торгова марка «Фолкмода» дарує цей чудовий патріотичною символікою світшот. Будь ласка, Мар'яне. Ось. «Фолкмода». Телеканал, люби українське. Телеканал «Перший Західний» тобі дарує ось таке горнятко. Мар'янчику, для того, щоб ти пив. Чай, каву, капучино і гаряче молоко. Чудова книжка-пісенник «За правдиву Україну». Співай, Мар'яне. Пісні, перемагай. Теодора Кукурузи. Оця чудова, прекрасна, солодка така коробка цукорків. Ну і звичайно. Така, така велика коробка, і тут написано «Кухонний комбайн». Оплески, друзі! Мар'ян, це тобі. Переможець, чудова талановита дівчинка, Софія Кучера. Софія Кучера! Народному шоу «Караоке на селі» у селі Дернів. Софійка, отримай, будь ласка, наші подарунки. Незмінний наш, звичайно, наше горнятко. Чудова львівська скульптура, фантастична книжка, солодощі. А також оплески для нашої Софійки. Торгова марка «Фолкмода» дарує нашій Софії, співачці, чудовий світшот. «Фолкмода, люби українське!» А також від нашої доброї громади, від підприємців, від голови сільської ради села Дернів Віталія Шульгана оцей чудовий славний приз «Порох отяг» для нашої переможиці. Заслужений артист України, улюбленець дорослих та дітей, неймовірний, казковий Левко Дурко та чарівна, фантастична Аеліта. Зустрічаймо! У людини дві ноги, тобто ліва й права. Якщо тільки ліві дві, це вже кепська справа. Якщо хлопця ліві дві, футболістом обізвуть.
лівоногу дівчину, хлопці заміж не візьмуть. Лівая, лівая, ліва нога, лівая, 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 кажуть, нещаслива. Лівая, лівая, ліва нога, лівая, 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 кажуть, нещаслива. Чекає її в житті, знають тільки боги. Лівая, лівая, ліва нога, лівая, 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 кажуть, нещаслива. Лівая, лівая, ліва нога, лівая, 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 кажуть, нещаслива. Хай паруються докупи різні ноги, руки, щоб жінки були моторні, а мужчин ті штуки. Бо гармонія в природі завжди існувала. Ліва праву, права ліву собі підбирала. Лівая, лівая, ліва нога, лівая, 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 кажуть, нещаслива я. Лівая, лівая, ліва нога, лівая, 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 кажуть, нещаслива я. Світу для мене, я до тебе йду.
сріблю рве. А мене вночі, а мене вночі синьок і легінь жде. Кличе легінь, наче лебідь до води. Та шипоче ніч, та шипоче ніч, краще не ходи. Як не знаєш броду, не ходи у воду. В тій воді високій ти загубиш спокій. Та вода кохання чиста як світання. Хто не пив ту воду, не кохався з роду. І де ваші руки разом? Водограй! Ой, водо, водограй, грай, да нас грай. Та ноцві жваби ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси. Що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна. Дзвінкість дарує їм осінь ясна. А ми зіграєм на струнах оти. Хай розіллють вони радісний спів. Червона рута! Знайся мені, звідки в тебе ті чари. Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може десь у лісах тиха зілля шукала. Сонце руту знайшла і мене чарувала. Співає Дерні! Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода. То є бистра. Я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Співаємо! Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода. То є бистрая вода синіх гір. То є в далеких землях піски гарячі, в далеких землях моря без дна. Є в світі землі і краще наче та батьківщина у нас одна. В далеких землях є хмарочоси, в далеких землях палаци є. А в наших ранках прозорі роси, де вороненький водицю п'є. А в Україні світанки зині, а в Україні хати в садах,
а в Україні світ на калині, сніги в Карпатах, жита в полях, а в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні світ на калині, сніги в Карпатах, жита в полях. Далекі землі для когось рідні, і хтось там серце своє лиша. Живуть там люди багаті й бідні, та в Україні моя душа. Не так зозуля кує в чужині, і соловейко не так співа, і серце тужить по Україні, бо в Україні моя душа. І разом в Україні моя душа. А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях. А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях. Ми вас любимо, Дерді! А ще-ще! А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях. А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях, сніги в Карпатах, жита в полях. Ви. А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях. А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях. Сніги в Карпатах, жита в полях.